Міністерство юстиції один з флагманів проведення реформ по дерегуляції, переведення все в електронні сервіси. Всі реєстри відкриті. Зараз такий великий наплив користувачів, які хочуть отримати інформацію з реєстрів, що нам треба ще декілька днів на те, щоб технічно налаштувати систему, але те, що зроблено за останніх 18 місяців Міністерством юстиції по дерегуляції, по відкриттю всіх баз даних і по спрощенню для підприємців і для громадян основне країни щодо отримання довідок, дозволів, будь-якої інформації з всіх видів державного реєстру заслуговує на повагу. І Міністерство юстиції сьогодні пішло далі, і на кінець-то буде вирішено питання щодо реєстрації підприємців. Нагадаю, що зараз в Міністерстві юстиції реєстрація підприємницької діяльності здійснюється буквально за одну добу. Але проблема залишалася в Державній службі статистики, в Пенсійному фонді і в Державній фіскальній службі. Значить, Міністерство юстиції вже підписало спільний наказ з Пенсійним фондом і з Державною службою статистики щодо того, що реєстрація тепер підприємців буде так само в цих органах здійснюватись за один день. І я зразу даю публічне доручення Державній фіскальній службі, яка поки що пасе задніх в цьому питанні. Тому що найбільші проблеми завжди були в ДФСі. До 10 днів треба було ногами протоптувати різного роду коридори Державної фіскальної служби, щоб зареєструвати бізнес. Значить, невідкладно підписати наказ між Міністерством юстиції і Міністерством фінансів щодо запровадження такої ж системи реєстрації суб'єктів підприємницької діяльності, яку Міністерство юстиції запровадило з Мінсоцполітики і з Державною службою статистики, а саме Міністерством економіки. Тому на кінець-то ми дійдемо до того, що за один день можна провести реєстрацію підприємництва у всіх органах державної влади.